Робота в Норвегії. Тут ви знайдете найважливішу для вас інформацію. Ви повинні мати письмову трудову угоду. Важливі пункти угоди. Яку ви матимете заробітну плату? Дати виплати зарплатні? Робочий час? Місце праці? Відпустка? Тривалість дії трудової угоди? Постійна чи тимчасова робота? Перечитайте текст угоди, перш ніж приступати до роботи. У разі, якщо щось незрозуміло, обговоріть це зі своїм працедавцем. Угода має бути підписана вами і вашим працедавцем. Повинно бути підписано два примірники угоди, з яких один ви залишаєте у себе. Ви повинні надати угоду для отримання картки платника податку та отримання норвезького ідентифікаційного номера від податкової служби. Трудовий нагляд не рекомендує працювати без трудової угоди.